Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо говорити про події четверга, 5 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у галереї на Проскурівській відбудеться закриття рожевої виставки. Як розповіла її кураторка Аніта Немет, особливістю виставки стало те, що вона не була статичною. Упродовж 3 тижнів, поки вона діяла, усі бажаючі могли запропонувати до експозиції свою роботу. Тож виставка за цей час змінилася. Тому ми вирішили, що було б логічно, що ті люди, які потрапили на вернісаж, на відкриття, мають право побачити, чим закінчиться ця виставка. Тому ми організовуємо фінісаж, закриття, і воно відбудеться 5 липня о 5 годині, о 17, в четвер. І на неї ми запрошуємо художників, які долучилися під час існування цієї виставки, для того, щоб вони розповіли, чому вони вирішили потрапити сюди, можна сказати, втрутитися в експозицію, і власне, це буде таким закриттям, проводженням ось цього стану рожевості з цієї галереї і прийняттям чогось нового, іншої виставки. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Хмельниччини минулося без дорожньо-транспортних пригод та нетверезих водіїв. А в обласному центрі патрульні виявили 2 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося 4 дорожньо-транспортних пригоди. В них люди не постраждали. У 2 із пригод водії були нетверезі. Один із них – чоловік 1978 року народження, без водійського посвідчення, на подвір'ї будинку 56 на Соборній, наїхав на бордюр та зупинився, зіткнувшись зі стіною будинку. Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Результат Драгера показав 2,16 проміле. Інша дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиць Заводська, Трудова. Тут зіткнулися «Пежо» та «ВАЗ». Водій останнього виявився нетверезим, відмовився пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. За відмову від огляду та скоєння дорожньо-транспортної пригоди патрульні склали протокол. За ніч патрульну поліцію в Хмельницькому викликали 60 разів. Звернення, порушення тиші, порушення правил дорожнього руху, розпивання алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 38 випадків. Це перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортних засобів. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. Уночі в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк, народилося 9 дітей – 5 дівчаток та 4 хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 200 грамів. 4 спортсменів Хмельниччини сьогодні вночі вирушили в Одесу на Кубок світу з гудзюрю каратедо, повідомив голова обласного осередку Федерації гудзюрю каратедо Олександр Воробйов. Це 3 майстри спорту міжнародного класу та кандидат майстри спорту. Змагатимуться представники нашої області в складі збірної команди України у 2 дисциплінах – повноконтактних та напівконтактних поєдинках. Саме в них, на думку Олександра Воробйова, хмельницькі каратисти зможуть виявити свої сильні сторони та майстерність. Там будуть такі дисципліни. Там буде ката зі зброєю, шобу-куміте, повноконтактні бої, ірікумі-гота, напівконтактні ірікумі-дзю. Ми традиційно сильні в боях. Кубок світу – традиційні змагання під егідою джудокан-годзюрю, які проводяться щороку з 2002-го. Традиційно найсильніша на цих змаганнях – команда України, яка посідає перші місця. А ще сильні команди Грузії, Азербайджану. Останнім часом гарно себе показала команда Казахстану. Збірна Казахстана. Кубок світу розпочнеться 6 липня, завтра та триватиме 2 дні. Сьогодні в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді стартує Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків. Це 2-й день національних змагань у Хмельницькому. Вчора відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед жінок. І в сьогоднішніх випусках новин ми повідомимо, хто їх виграв, та інформуватимемо про перебіг сутичок дорослих спортсменів-учасників Кубку України. І на цьому ми з вами прощаємося, щоб зустрітися за півгодини.